Вітаю на моєму каналі. Як і казав в попередньому відео, сьогодні будемо працювати з системою змащення двигуна. Насос вже готовий, тепер треба виготовити фільтр, багато різних штуцерів і так далі. Почнемо з виготовлення фільтра. Ескіз корпуса та внутрішньої частини фільтра виглядає ось так, а в якості фільтруючого елемента використаю ось таку металеву сітку, яка може фільтрувати частинки розміром до 0,3 мм. А зараз йдемо за токарний верстат робити корпус фільтра. Довелося відрізати заготовку, так би мовити, в ручному режимі. І ось отримав такий майже готовий корпус фільтра. Відрізав прямокутник потрібного розміру, тепер його потрібно скрутити в циліндр і в такому положенні з'єднати краї між собою оловом. Покриваю потрібні місця паяльною пастою і зараз це все прогрію паяльником. Зафіксував сітку з потрібним діаметром і тепер паяльником з'єдную краї між собою. Щоб зафіксувати сітку на своєму місці, використаю сталевий дріт. Ущільнююче гумове кільце поки що не буду встановлювати, так як фільтр ще не раз потрібно буде розкручувати. Коротше, можна сказати, фільтр моторної оливи готовий. Приблизно ось в такому місці він буде встановлений. Виготовив ось такий кронштейн для встановлення фільтра. І також просвердлив отвори на корпусі маховика для кріплення цього ж кронштейна. Фільтр вже встановлений на своєму місці. Також на кронштейні зробив два різьбові отвори, з допомогою яких зафіксую ось такий трійник плюс клапан тиску. Тиск в системі можна буде регулювати з допомогою ось цього гвинта.
були зроблені ось такі штуцери, точно такі ж, як встановлені на насосі. Зараз їх потрібно встановити на фільтр та трійник. На піддоні двигуна ще не встановив штуцер, але він буде далі, і потім потрібно буде з'єднати трубками піддон з фільтром, фільтр з насосом, насос з блоком двигуна та трійником. З трійника одна трубка піде в голову двигуна, інша трубка піде до датчика тиску. Зараз йдемо до фрезерного верстата, зробимо канал подачі мастила в корінний підшипник колінчастого вала, і потім будемо працювати з трубками. Зібрав корінний підшипник, і зараз можна буде побачити, як буде змащуватися шийка колінчастого вала та дві шатунні шийки. Всі штуцери на своїх місцях. Зараз будемо працювати з трубками. Давно в мене лежать ці мідні трубки різних діаметрів, і ось їх час настав. Зараз йдемо до токарного верстата, зробимо гайки, щоб фіксувати ці мідні трубки на штуцерах. Гайки готові, тепер мідну трубку потрібно розвальцювати, щоб ця гайка змогла притиснути трубку до штуцера. Так, в мене немає людського труборіза, а купувати його заради декількох трубок не сильно хочеться, тому кусаю мідну трубку плоскогубцями, поправляю торці і йдемо вальцувати трубки з допомогою цього пристрою. Більшість трубок повністю готові, лишилося попрацювати ось з цим трійником, точніше запаяти його твердим припоєм.
Щоб все чітко зійшлося, вирішив останню трубку паяти прямо на двигуні, попередньо прикривши елементи двигуна керамічною ватою. Трійник готовий, далі почистив мідні трубки після пайки, і ось так тепер вони виглядають. З цими трубками все. Зараз працюватимемо з подачею моторної оливи в головку двигуна. Перед тим як гнути паяти трубки, треба дещо зробити з цими деталями, а саме потрібно просвердлити масляні канали до кожного коромисла. Подача оливи буде відбуватися в центральний отвір, і від нього потрібно зробити отвори в сторони, під кожне коромисло. Отвори готові, тепер по торцях їх потрібно закрити, щоб при подачі оливи в центральний отвір воно розходилося тільки під коромисла. За кадром був зроблений ось такий трійник, з нього і буде йти подача оливи в кожну пару коромисел. Зараз з'єднаю його мідними трубками ось з такими двома деталями, які будуть встановлені над кожною віссю коромисел. Після всіх маніпуляцій з кисневим пальником та твердим припоєм маємо такий результат. І ось так це все встановиться в головку двигуна. Масляна система двигуна майже готова. Лишився останній штуцер, від якого зараз прокладу мідну трубку в кабіну трактора, де буде встановлений ось такий манометр, приблизно ось в цьому місці. Пам'ятаю, казав, що кабіну можна вже фарбувати, так як ніяких маніпуляцій з нею більше не буде. Як би не так.
Мідна трубка в кабіну проведена. Зараз допрацюємо сам манометр, а саме потрібно на ньому зробити трохи меншу в діаметрі різьбу. Манометр з перехідником готовий. Тепер до нього можна під'єднати мідну трубку. На панелі приладів, крім манометра, також буде ось такий датчик обертів двигуна та ось такі два датчика температури. Щоб всі ці датчики закріпити в кабіні, виготовив ось таку панель приладів. Поки що це просто шаблон з картону. Також на панелі зроблений ще один отвір для манометра. Один буде показувати тиск масляної системи двигуна, а цей буде показувати тиск в гідравлічній системі. В майбутньому хочу спробувати виготовити повноцінну гідравлічну систему. Картонний шаблон вже не потрібен, так як по ньому виготовив ось таку металеву панель. Зараз кріплю на неї всі датчики і приміряємо це все в кабіну трактора. На панелі ось в цьому місці зараз наче трохи пусто, але в майбутньому тут будуть встановлені декілька кнопок чи тумблерів. Отвори для кріплення панелі вже є, тому встановлюємо її в кабіну трактора. Як на мене, виглядає все просто чудово. Так, не сильно копійно, але я й не намагався зробити панель як в оригіналі, так як на всьому цьому тракторі є багато рішень, що технічних, що візуальних, які навіть і близько не схожі до справжнього трактора Т-150. Так, можна було заморочитися, змоделювати та надрукувати панель приладів один в один, як на справжньому тракторі, але це була б просто декоративна накладка і все. Я захотів зробити саме робочу, функціональну панель, яка відображатиме різні параметри трактора. На такому моменті будемо завершувати дане відео. В наступній серії будемо працювати ось з цим всім, що ви бачите на екрані. Потрібно буде підключити всі датчики на панелі, також буде робота з системою запалювання двигуна, робота з системою охолодження двигуна. Коротше, ще буде що показати. На цьому в мене все. До наступних серій.